У басейні спортивно-культурного центру Плоскирів відбувся майстер-клас до Дня закоханих. Відвідувачам пропонували власноруч виготовити головний символ свята – валентинку. Басейн – це не тільки спорт, не тільки розваги і оздоровлення, це може бути цікаво. Будуть люди літнього віку, і старші, і так само маленькі немовлята, то, я думаю, буде цікаво і тим, тому що кохання воно до старості, і валентинку припіднести своїй другій половинці, навіть в 70 років, я вважаю, це дуже мило. Для створення валентинок використовували різні матеріали та техніки. Запропонуємо нашим гостям виготовити валентинку з фоамірану. Вони можуть її декорувати наліпками, блискітками. Тобто тут вони можуть проявити свою фантазію, свою креативність. Звичайно, що дітки вони будуть обирати щось простіше. Да? Ті, хто мають час, бажання так, і натхнення, вони зможуть виконати навіть валентинки у техніці ветинанок. За бажанням всередину відвідувачі вклеювали паперове вітання або ж писали побажання своїй другій половинці. Постійна відвідувачка басейну Олександра допомагала своїй доньці зробити першу в її житті валентинку. Це наша перша валентинка, ми її подаримо нашому батькові. Яскраві сердечка виготовляли як відвідувачі басейну, так і його працівники. Ірина Бохонок зробила свою валентинку у техніці модульного орігамі. Жінка каже, техніка не складна, просто потребує трішки більше зусиль. На таке оригінальне серце витратила 4 аркуші паперу. Це треба мати терпіння просто, щоб наробити такі модулі маленькі. Вона можна ще і зробити ще менші. Це я робила для дитини в школу. Свою валентинку з побажаннями для колективу телерадіокомпанії «Місто» виготовили і ми. Усього 10 хвилин і подарунок на День Святого Валентина у вас готовий. Карина Нестер, Валерій Телиховський. Новини міста.